Сам з Волині, з Луцька, з-під Луцька. Службу проходив в 14-й бригаді. На даний момент попав в лікарню. Дуже хотілося подякувати лікарям цієї лікарні, бо в мене осколкові поранення із спини і руки, перебиті артерії. І дані лікарі максимально, що можливо, зробили. Життя змінилося, бо таких травм ми не бачили в цивільному житті. Чи це дрібні уламки артилерійського снаряду, які пошкодили тільки м'які тканини, чи це, можливо, травматичний відрив кінцівки, тобто ампутація, да? Чи це перелом відкритий з масивним пошкодженням м'яких тканин. Перш за все, це психологічний стрес як і для пацієнта, так і для лікаря. Я делаю більше 50 перев'язок в день, дуже часто. І вихідні. Мы без выходных, без праздников, мы с утра до вечера. Мы делаем все, чтобы каждый боец выздоровел. Не только работа, все життя изменилось на стороне войны. Морально важко, але мы понимаем, что наша праця наближає перемогу нашу. Тому це додає нам сил.